Через карантин бюджет Одеси недоотримує більш ніж півмільярда гривень за перші півроку 2020-го. Втрати можуть становити до 700 мільйонів гривень. До того ж, уперше за 7 років у міському бюджеті не виконана дохідна частина. Про це під час засідання виконкому міськради повідомила віце-мер Світлана Бедрега. Замість 3,5 мільярдів за січень-травень надійшло лише 2 мільярди 978 мільйонів гривень, тобто на 477 мільйонів менше від планових показників. Знизилися бюджетні надходження за трьома пріоритетними статтями, які на 86% наповнюють бюджет: податок з доходів фізичних осіб, податок на землю та єдиний податок. Крім того, чиновник підкреслила, що темпи надходження падають з кожним місяцем. Держава, уряд планують недовиконання місцевих бюджетів до 10%. І з однієї сторони 10%, ну, мабуть, це не сильно багато, да? А з іншої сторони, коли це недовиконання, от сьогодні 5 місяців, мінус 477 мільйонів, то ми розуміємо на рівні нашого міста, яке це невиконання. Віце-мер поскаржилося, що через пандемію COVID-19 Верховною Радою України було ухвалено рішення про звільнення підприємців від сплати податків у березні, що також вплинуло на дохідну частину місцевого бюджету. Водночас 284 мільйони гривень з міської казни було виділено на боротьбу з коронавірусом. На найближчу сесію винесли проект рішень про внесення змін до програми здоров'я. На чергову сесію виноситься рішення, проект рішення про внесення змін до програми здоров'я, де окремим розділом будуть якраз видатки, спрямовані на запобігання занесенню поширення гострої респіраторної інфекції, спричиненої COVID-19. Загальна сума, передбачена станом на сьогоднішній день в бюджеті, складає 284 мільйона гривень, із яких станом на 25 травня вже було профінансовано 150 мільйонів гривень.